OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Даруйте за якість звуку, та й, як ви бачите, картинка також дещо змінилася, але я записую для вас випуски навіть тоді, коли це не дуже, скажімо так, просто. Проте я не можу не прокоментувати учорашні цікаві новини. Справа у тому, що президент Казахстану Токаєв чергове дав зрозуміти Російській Федерації, що Казахстан для Росії наче як союзник, але є одне але. Ну, санкції є санкції. Путін дуже хотів би, щоб Казахстан допомагав Російській Федерації обходити санкції, та цього не відбувається. І Путіну доводиться терпіти. Ну, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавица. Фактично, учора в інтерв'ю російським же пропагандистам президент Казахстану Токаєв просто принизив Російську Федерацію. І Російська Федерація втерлася, а сам пропагандист узяв іще й Токаєву подякував. Спасибо. Я желаю вам успехов в вашому ваших дальнейших політичних реформах. Спасибо огромное за это интервью. Друзі, на моєму каналі вже зовсім скоро буде 1 мільйон підписників. Це неймовірно крута цифра для українського і україномовного Ютубу. І я хочу, щоб якомога швидше ця кількість підписників набралася на моєму каналі, тому буду дуже вдячний, якщо ви просто зараз візьмете та підпишетесь. Ну і звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео, усе це допомагає йому набирати перегляди. А тепер давайте детальніше послухаємо, про що казав президент Казахстану Токаєв і як він принижував Росію. Говорив про те, що вперше за 30 років УДКБ каким-то образом проявила себе, направив ограниченный контингент в Казахстан. Причем, подчеркиваю, не Россия, а Организация договора о коллективной безопасности. На початку року у Казахстані були дуже серйозні протести. Тисячі людей виходили на вулиці та вимагали скинути диктатуру у своїй країні. Їм, на жаль, це не вдалося, тому що прийшли війська, зокрема Російської Федерації, які допомагали ці протести придушувати. Я про це робив іще окремий випуск. І, звісно ж, російські війська займалися у Казахстані мародерством. Миротворці вже приступили к охране стратегічних об'єктів по всій стране. Миротворці охраняли важніші об'єкти. Всі вікна побились ночі і днем уже начали растаскивать. А так, это наша работа. Задачі справились. Тоді придушувати протести у Казахстані прилітали військовослужбовці різних країн. Допомагали режиму Токаєва, армія Білорусі, Вірменії і не тільки. Ну і звісно ж, як я вже сказав, Російська Федерація брала участь у придушенні цих протестів також. Але зараз Російська Федерація намагається розповідати Казахстанові, що усе це відбувалось, усе це придушення протестів виключно завдяки Російській Федерації. І Токаєв із цим не погоджується. Каже, що ну так, Росія допомогла, але вона не була ключовою у цій історії. В Росії деякі лица перевірають всю цю ситуацію, утверджують, що от Росія спасла Казахстан, а Казахстан должен теперь вечно служить і кланяться в ноги Росії. Я вважаю, що це совершенно неоправданные рассуждения, можно сказать, далекие от реальности. Взагалі, всередині ОДКБ, Організації договору про колективну безпеку, давно немає єдності. І найкраще це було видно нещодавно, коли зустрічалися представники ОДКБ, і Лукашенко нив, що інші держави не хочуть допомагати Російській Федерації воювати проти України. Однако можно ли сегодня утверждать, что мы в нашей организации вместе и все так же связаны узами солидарности и поддержки? Как показывают последние события, с нашей точки зрения, может я ошибаюсь, похоже, нет. Лукашенко тоді мало не погрожував іншим державам, членам ОДКБ, казав, що якщо вони не допоможуть Росії, то взагалі можуть зникнути, а представники ОДКБ, зокрема Казахстан та Киргизстан, наче знущалися з Росії та Лукашенка і у відповідь казали просто про проблеми з Афганістаном.
В этом ключе придаем большое значение развитию ситуации в Афганистане. Считаю, что афганская проблематика должна оставаться в центре нашего постоянного внимания и анализа. Путін усе намагається переконати увесь світ, що в ОДКБ усі підтримують його війну проти України і взагалі Казахстан та Росія – це величезні союзники, але на практиці виявляється, що це не зовсім так. І найкраще це видно тоді, коли питають Токаєва про ті самі санкції. Чи буде Казахстан допомагати Російській Федерації санкції обходити? Спочатку Токаєв сказав, що взагалі економічний союз Росії та Казахстану дуже міцний, і вони й далі будуть співпрацювати. Що всі договоренності, зв'язані з економічним співпрацем між нашими країнами, залишаються в силе. Мы будем продолжать работать. Казахстан ни в коем случае не отказывается от своих союзнических обязательств. Это было бы неправильно, это было бы, в конце концов, і неоправдано. Але є одне але. Казахстан не буде допомагати Російській Федерації обходити санкції, тому що він сам не хоче під санкції потрапити. І точно не буде Казахстан допомагати Росії воювати проти України. Но санкції є санкції. Ми не повинні їх нарушати, тим більше ми отримуємо повідомлення в відношенні того, що в випадку нарушення санкцій послідують так називаємо вторичні санкції со стороны Запада в отношении нашей экономики. Ну нічого, у Росії усе одно лишаються дуже потужні, важливі союзники, такі як Сирія, Еритрея і, здається, ще Північна Корея. І Росія, як показує опит прошлого, дуже хорошо діє іменно в екстремальних ситуаціях. Екстремальна ситуація – це він, мабуть, має на увазі ті самі санкції, які були застосовані проти Росії. І оця його фраза взагалі звучить як відверте знущання. Тому що Росія, точніше, Совєтський Союз свого часу санкції просто не пережив. Совєтський Союз – страна большая, з мощною економікою, багатими ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет. Нет. Коротше, якщо узагальнити, то Токаєв сказав, що ми, звісно, будемо співпрацювати з Росією, але ваші російські проблеми – це тільки ваші проблеми, і самі із ними розбирайтеся. І хотів би, пользуясь можливістю, підчеркнути, що преємственність дружби – союзничество между нашими странами, именно преемственность сохраняется в полном объеме. Но санкции есть санкции. Скільки би Путін не намагався робити вигляд, що його підтримує дуже багато країн, у реальності його війну проти України не підтримує майже ніхто. І немає ніякої великої дружби між Росією та Казахстаном. Це доводять самі російські пропагандисти, які періодично критикують, гостро критикують Казахстан за те, що Казахстан, наприклад, цього року відмовився святкувати День Победи. От вона русофобія. Казахи, браті, це що за неблагодарність? А ви парад відміняєте? Серьезно? Если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопыми, и вам за это не будет ничего? Цьому пропагандисту, до речі, після його спіча заборонили в'їзд до Казахстану. І він вперто не розуміє, за що? МІД Республіки Казахстан об'явив мене персоною нон-грата. А що ж такого відбувається? А чого ж? Така реакція. Російські пропагандисти також постійно критикують Казахстан за те, що у Казахстані не домінує російська мова. І як це казахи сміють вивчати у себе казахську мову? Вам, до речі, це ні про що не нагадує? Все меньше школ, где преподают русский язык, все больше школ, где учат только на казахском. Почему не поддерживается такое полноценное двуязычие? Ведь, по сути, действительно, народы близкие, соседи, и с этого, наверное, начинается сближение наших стран. Ну и розповідаючи про ставлення росіян до Казахстану, я не можу не пригадати вже про хрестоматійну історію, про те, як міністром інформації у Казахстані призначили ярого, відвертого русофоба, и как Соловьев від цього палав. Крышевал все эти языковые патрули, когда оскорбляли
русскоговорящих, когда издевались. И вот этот русофоб теперь в новом правительстве Казахстана, или все ошибаются? Казахское правительство ничего не хочет нам сказать? Я просто хочу понять. І ми повинні робити вид, що все нормально? На Росії дуже часто люблять розповідати, що казахи та росіяни – це дуже братні народи, що Російська Федерація та Казахстан нібито дуже дружні країни, але насправді за цими усіма словами, за усією цією пропагандою, росіяни просто ховають свої імперські амбіції. Такі ж амбіції, як і по відношенню до України. Казахстана просто не существовало. Северный Казахстан вообще не был заселен. И, собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России. Россия открыто еще поки не напала на Казахстан, только потому, что она слабка, и она не может одночасно воювати и против Украины, и против Казахстану. И саме тому поки что россияне оце слухають, что каже Токаев, та після усіх принижень йому дякують. Спасибо. Я желаю вам успехов в ваших дальнейших политических реформах. Спасибо огромное за это интервью. Путін насправді хоче захопити Казахстан так само, як і він хоче захопити Україну. І перемога України сьогодні прямо в інтересах Казахстану. Якщо Україна не вистоїть, то Казахстан буде наступним. То Казахстан буде також окупованим. Тому що Путін – це схиблений, навіжений диктатор, який мріє відновити Совєтський Союз. Правда, йому це не вдасться 100%, тому що ця загарбницька війна проти України стане для Російської Федерації у її нинішньому вигляді точно останньою війною. Так що Казахстану варто у цій ситуації не те, що не допомагати Росії, а навпаки, Казахстан заради власних інтересів має допомагати сьогодні Україні. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.